Привіт, мої дороженьки. Привіт, мої дорогі. Доброї ночі вам, кияни, українці. Це Андрій, ваш любимий оператор. Раз 15-20 минут ми виходимо і йдемо дивитися на життєву вулицю Грушевської ночі. А поки я сижу в Фейсбуку, своїм. Я вам ссылочку, посылочку скину. Давайте сюда друзів. Будем розмовляти. Буде все добре, класно. Супер. Ось такі справи. Да. Ну, а где ваши комментарии? Да, слышно, ну давай, выходи на связь. Половник.